Це сквер імені митрополита Андрея Шептицького. Тут провели молебень та мітинг-реквієм, присвячений 75-м роковинам депортації етнічних українців з території Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляща, Любачівщини, Західної Бойківщини на територію України. Святий безсмертний, помилуй нас, славою Сину і Святого Духа, і мені Бог все час і на віки вічні. Амінь. 74-річну Любов Федорович разом з батьками, братами і сестрами переселили у 1946 році з села Ліщева до Лічні, що неподалік Перемишля, до Чорткова. Було мені рівно дві неділі, як нас виселили. Ранком прийшли поляки і сказали, що вам треба забиратися. Мама сказала, ви ж з дітьми, нас восьмеро дітей. Як ми вийдемо, у нас треба ні одежі, нема ні нічого. Ну, всі кімнати були пломбірувані, двоповерхова хата лишилася, лишилася повна стайня худоби, а ми їхали у світ без нічого. 67-річна Емілія Крамар-Яценик народилася уже в Україні. Про історію своєї родини знає з розповідей матері. Вони такий великий стрес, вони не знали, що з ними діється, що робиться. Їх посадили на фіри і в моменті позабиралися всі, і вони те, що могли, там поставили. Ззаду була прив'язана корова, ну і їхали кіньми, довго їхали. Приїхали у Бережани, там вони хотіли всі разом, бо боялися, не знали, яка доля їх буде. І в Бережанах вони там були два тижні, повірте, як цигани. 86-річний Омельян Черняк пам'ятає, як його родину виселяли з рідної землі 2 вересня 1945 року. Йому тоді було 13. Треба було мені йти до школи, і замість школи на один віз поставили все наше майно. Ну що там? Плуг, борони, діжку, образи і наймолодший брат. Бо він був не, мав, ну, дуже мало років тоді. А середній брат і я, то ми вже своїми ногами ходили. І ми їхали до села, до такого Журовиці, така стація, середня стація. І там були всі люди, чекали переселення. А поки ми були нас в селі, ми бачили зариву нашого села. Горіло воно. 482 тисячі українців виселили з території Польщі до України, каже голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Олександр Венгринович. За його словами, на Тернопільщину приїхало близько 200 тисяч лемків. Хто перший приїхав, то ще було більш-менш, можна було влаштуватись. А хто пізніше приїхав? Уже було важче. А ті, хто приїхали в 46-му році з степів України, то було зовсім погано. Це був голод, холод, люди пухли. Я пам'ятаю на своєму житті, що прийшло двох хлопців, просили кусок хліба. Мама дала їм яєчко. Вони жадно їли оце яєчко з хлібом, тому що вони не могли наїстися, був голод. О 13-й годині в Українському домі «Перемога» відбулася прем'єра документального фільму «Орнаменти долі». Ми не хотіли там виїздити, ми ховали в ліші, все повністю, все. Це історії людей, свідків та членів родин етнічних українців-лемків, яких виселили з території Польщі у 1945 році. Документальний фільм «Орнаменти долі» знімало Тернопільське обласне комунальне підприємство «КіноДністер». Хочу подякувати всій команді «КіноДністер», хочу подякувати попередній роботі, яку Олена мудро проробила. От, вона доповнила її дуже сильно і дуже серйозно. От, і ми отримали практично, можна сказати, художній документальний фільм. «Орнаменти долі» знімали протягом 2 років, каже режисер монтажу Володимир Демкович. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.